давай. А ты можешь не отходить отсюда, Сергей? Тебе как раз все видно. Не вставай. Шановні вболівальники, черговий матч сьогоднішнього ігрового дня далі по курсу. Ігнес, який сьогодні в червоно-чорних кольорах, номінальний господарі, приймає СМУ в помаранчево-синій формі гості. І давайте по стартових протоколах швиденько пробіжимось. Микола Блищик, 95-й номер у Ігнеса, Євген Дебелко, 22-й, Дмитро Ковальов, 10-й, Сергій Коломієць, 77-й, Денис Нікулін у воротах, 25-й, Денис Некрашевич, 3-й, Андрій Нога, 7-й, Опря Станіслав, номер 8-й, Ростислав Півень, номер 17-й, Пархоменко Вадим, 88-й, Сердюк Данило, номер 5-й, Скуратов Антон, 69-й, 14-й, Кирило Устенко, Роман Храпач, 4-й, Жикол Дмитро, 6-й і Стральчук Богдан, номер 2-й. Щодо опонентів, у СМУ такий склад. Сергій Берладяно, номер 40-й, 13-й, даруйте, у Берладяно 90-й номер, у Максима Ващука 13-й, у Микити Ващука 1-й, Раміз Гусейнов, номер 3-й, Павло Гушель, номер 2-й, Задніплянець Богдан 7-й, Іван Колесніченко 16-й, Кралєв Микита, номер 11-й. Сергій Кучорок 10-й, Новгородський Данило 15-й, Кирило Решетняк 5-й, Ярослав Савчук 2-й, Олександр Храмєєв 6-й, Крушельницький Кирило номер 29-й, Богдан Зіненко 17-й і Коханюк Вадим номер 85-й. Ну що ж, у Ігнеса доволі непоганий насправді підбір виконавців, і з огляду на це, в принципі, гра сьогодні обіцяє бути цікавою, ну і хочеться надіятись відносно рівною, так, що будемо спостерігати за атаками як однієї, так і іншої команди в рівній її мірі. Щодо Ігнеса, сьогодні заявка, в принципі, стабільна, не скажу, що є якісь суттєві втрати у команди. Питання лише в тому, як будуть реалізовувати свої моменти, як одні, так і інші.
Третє місце у таблиці посідає Ігніс, 10-ті СМУ. Що до цікавості, середній вік команд майже однаковий. 25,2 вік Ігніса, 25,5 вік СМУ. Але от в СМУ є певна проблема, багато пропускають. 21 гол вже пропустила команда, і з цим справді потрібно щось робити. Тим часом якраз команда гостей в атаці, м'яч у штрафному майданчику Ігніса, але на ударну позицію вивести не дають можливості нікого. Захисники, ну і атака відповідно вже в протилежному напрямку. Обертів набирає Антон Скуратов, не зумів зачепитись за м'яч, перехоплення. СМУ, переведення на правий фланг, але там не встигають добігти партнери. Ну а тепер одразу ж так швидко Остенко далеко м'яч відпускає і встигає Микита Ващук, голкіпер СМУ, вибити м'яч далеко вперед і таку собі навіть контратаку організувати, але вчасно і Денис Нікулін виходить з лінії воріт на край штрафного майданчику і м'яч забирає. Сьогодні цікава, справді, і така собі дуель обіцяє бути в СМУ. Кращим голеодором є задніпрянець Богдан. За 5 ігор 4 м'ячі на його рахунку. Ну, а в Ігніса не скажу, що є якийсь там яскраво виражений бомбардир, хоча й команда забила то і небагато, всього 10 м'ячів, але й пропустила то всього 6, це говорить про чудовий захист. Денис Некрашевич наразі є кращим, за 5 матчів 2 забиті м'ячі на його рахунку. Тим часом штрафний удар заробляють гості. Лунає свисток, удар в поперечку. М'яч влучає після прекрасного, однозначного удару Івана Колесніченка. Але каркас воріт Ігніс виручає в цьому епізоді. Прекрасна траєкторія польоту м'яча. Зовсім трішечки не вистачило Івану відзначитись в цьому поєдинку. Ну і відповідно відкрити рахунок у матчі. Відповідь Ігніса, переведення на фланг, в центр пас. Там йде зараз. Так там ключ, я закривав, тому що п'яний капець володів. Через вікно. Ключ же ж є, відкрити ж закрити можна. Доволі швидко організовуються зараз поки що атаки, як на одні, так і на інші ворота. Ну, в принципі, це так багатообіцяюче виглядає з точки зору інтриги сьогоднішнього матчу. Довга передача вперед. Боротьба за м'яч в центрі. Підходять м'яч футболісти Ігніса, але втримати в межах поля не вдається. Кидання за бокової. Денис Некрашевич повертає м'яч у гру. Ну, майже вдалося зачепитися в штрафному майданчику суперника за м'яч Антону Скуратову, але майже не рахується. Все-таки відбирають м'яч футболісти СМУ і далеко вперед. Одразу Микита Кралєв виносить в напрямку нападника. Ну, але до партнера по команді м'яч не долітає. До Раміза Гусейнова.
Чергова втрата в центрі поля. Дмитро Жикал в штрафний майданчик віддає. Потрібно вибивати такі м'ячі і зупиняти таку атаку, але самі собі футболісти СМУ створюють проблеми, самі собі створюють труднощі, і за це одразу поплатились. Миттєво Ігніс цим скористався. М'яч у сітці воріт, 1-0 на користь господарів. На 9 хвилині матчу, як то кажуть, нічого не віщувало біди, але біда прийшла звідти, звідки її не чекали. Захисник мав би виносити однозначно цей м'яч і взагалі унеможливлювати будь-яку небезпеку біля власних воріт, але цього зробити якраз і не вдалося в простій, здавалось би, ситуації без пресингу. І одразу футболісти Ігніса скористались своїм шансом, відправивши м'яч в дальній від кіпера кут. Назад передача. Роман Храпач далі на фланг, повертається м'яч до центрального захисника. Від Ростислава Півень грає в центр. Знову з м'ячем Ростислав на маленькому п'ятачку. Тут розігрують, але передача далі вже і організація власної атаки лівим флангом не приносить дивідендів. СМУ з м'ячем. Кидання за бокової заробляє Олександр Храмєєв. Втрачає м'яч Кралєв. Не зумів далі ближче до штрафного майданчику суперника підтягнути з м'ячем Микита, і потрібно тепер швиденько гостям повертатись на захист власних воріт. І знову на рівному місці ледь не привозять проблеми. Сергій Кучерук не зумів за м'яч зачепитися як слід. Ну і це дає змогу Ігнісу продовжувати свою атаку. Пас назад. Проходить передача в лінію, але спиною до чужих воріт приймається цей м'яч, тому про удар мова, звичайно, не йде. Ну і м'яка передача, занадто м'яка, занадто сильна водночас виходить. М'яч у руках Микити Ващука опиняється. Удар! Вище воріт летить м'яч, хороша позиція, вигідна. І дають, що найголовніше, пробити в цьому епізоді. Ніхто із суперників не блокував цей удар і не намагався, і не встигав цього зробити. Сердюк пробиває одразу, але перестарався трішки силою, пробивши над поперечиною. Прямісінько в ноги капітана Ігніса м'яч пролітає. З прийомом у Кирила Устенка все чудово. І знову ж розпочинається чергова атака на ударну позицію. Виходить в цьому епізоді знову ж таки Сердюк. Пробиває, правда, вже низом. Не дуже сильно. І встигає Микита Ващук накрити цей м'яч. Но останніми хвилинами Ігніс переконливіше в рази перебуває з м'ячем на футбольному полі, на половині поля суперника. Поки що СМУ більшу частину часу захищається, грає від оборони команда, але точно розслаблятись рано, хоча на даному етапі передумов не так і багато. Хоча, якщо пригадувати момент зі штрафного, то справді ближче ми спочатку за 0-0 вийти вперед були футболісти СМУ, але каркас воріт виручив, ну а потім помилка у власному штрафному призвела до пропущення. Пас в центр. Втрачають м'яч футболісти Ігніса. Це хороша позиція і можливість зрівнювати рахунок у матчі. Але удар прямо в руки голкіперу. Своєю чудовою нагодою гості скористатися не зуміли в цьому моменті. Давай, принимай,
Кинання за бокової. Штрафний удар призначає арбітр на користь господарів. Удало в цьому епізоді Дебелко підставився, закривши м'яч корпусом, заробив штрафний удар. Ну і лівий захисник Ростислав Півень виконуватиме даний стандарт. Подача така собі тире удар на дальню стійку, але занадто сильно, м'яч за межами поля, від воріт удар. З ближчим розіграє Микита Ващук. М'яч на лівому фланзі. Скупчення футболістів однієї іншої команди там на тому фланзі, унеможливлює швидкий перехід центру поля. Кидання за бокової. Кидання за бокової в підсумку призводить лише до втрати м'яча команди СМУ. Ну дещо вирівнялась гра, врешті-решт, вже так ближче до центру поля переходить боротьба і перепасовка. Півень, центр, через капітана, стіночку обстукався, пас далі. Вигризають м'яч в цьому моменті Данила Сердюка. Зміщення в центр, де проходить пас Романа Храпача, потрібно повертатись назад, але миттєво відбіру спрацьовує, але ціною порушення правил, принаймні одразу унеможливлюється швидка атака СМУ. Ну і тут штрафний удар призначає арбітр. М'яч на правому фланзі, залишається з м'ячем господарі. Ну, занадто далеко Дебелко відпускає м'яч від себе. Цим миттю користуються захисники, вибиваючи м'яч в аут. Ну і на цьому слові, як бачимо, бувайте здорові. Ігніс все чудово робить у цій ситуації і подвоює перевагу у рахунку. 2-0 на користь господарів. Фактично в дебюті поєдинку вже ситуація значно позитивніша для Ігніса. Сімнадцять хвилин команди відіграли, свої шанси краще поки що реалізовують господарі поля, а от у СМУ із реалізації поки що не все гладко, хоча не скажу, що без моментів грає команда. Моментів то є начебто і в достатку, але реалізація поки що явно не найкраща. Ну і повторюсь, Ігніс пропускає мало.
Повертають м'яч супернику, футболіст СМУ, перепасовка між захисниками. Півень. Зупиняється Ростислав. Ну, попереду складно, але знаходять можливості тут із капітаном відіграти суттєву групу футболістів суперника, але розігнати атаку через лівий фланг Ігнісу таки не вдалося в цьому епізоді. Відповідь СМУ. Ярослав Савчук заробляє вкидання за бокової. Одразу боротьба, одразу тут з'являється Кирило Остенко, нав'язує боротьбу і цю боротьбу виграє. Ах, яка втрата, прикра втрата, Сердюк в штрафному майданчику, прекрасний підкат. Ідеальний просто підкат від захисника СМУ, який рятує цей момент і як мінімум унеможливлює удар Сердюка по воротах. Здавалось би, обрізка і вже катастрофа, але дуже швидко підстраховують партнери і ідеальний просто підкат рятує цей момент. Блокований удар Олександра Храмєєва, але назад у вир події одразу повертається м'яч. Кирило Решетняк туди накидує, але боротьбу партнери програють. І одразу ж атака вже в протилежному напрямку розвивається, виходить із воріт голкіпер, до м'яча не встигає і пенальті. В м'яч не зіграв у цьому епізоді Микита Ващук, а от суперника завалити на газон встиг. І арбітр призначає 11-метровий. І в Ігніса з'являється прекрасна нагода зробити рахунок 3-0. Ну і з того, що ми бачимо, швидше за все Кирило Устенко, капітан, пробиватиме. Чи Устенко залишає? Ні, таки дозволяє партнеру по команді завдавати цього удару по воротах. Антон Скуратов готовий виконувати вердикт рефері. Жовта картка. Ну тут ще можливо і за розмови була показана. І за надмірні емоції, а не так як за сам фол. Лунає свисток, Скуратов, без шансів пробиває для кіпера, 3-0 стає рахунок, ну для Ігніса ситуація взагалі чудова, а для СМУ вона вже переходить в стадію більш плачевної. Ну що ж, Антон Скуратов робить рахунок 3-0, половина тайму першого позаду. Ну а для СМУ ситуація вже, в принципі, критична. Не за грою для СМУ ситуація критична, а за результатом в першу чергу. Тому що по грі не скажуть, що дуже провально СМУ діє. Але тепер треба вже якось думати більше і про реалізацію, і про кращу гру в останній третині футбольного поля суперника. Невдала скидка в центр, помилка від Дмитра Жикала. І здавалося, СМУ повинні перехоплювати тут м'яч, але не так сталося, як гадалося. Атака Ігніса з правого флангу, в центрі вже м'яч, скидка, переведення в центр. Ну, поки що без удару по воротах, вже м'яч ближче до центрального кола.
довга передача, але там нікого і близько не було з партнерів. Спокійно все тут завершується для Ростислава Півня. І, власне, для того, щоб організувати чергову атаку, яка проходить поки що, Дебелко далі віддає скидка назад. Залишав в цьому епізоді Денис Некрашевич м'яч на партнера, але не зрозумів його партнер по команді. І вже в подальшому порушення правил, і м'яч приходить до СМУ. Переходить до СМО, але тут ще питання, чи вдасться свою атаку як слід організувати. Знову просідає команда гостей і більшу частину часу проводить на власній половині. Без фолу. Принаймні, на думку арбітра, лише зараз гру зупиняє, тому що залишається на газоні гравець Ігніса. Ну і повертаємось до гри доволі швидко. Не вдалося м'якше прийняти, обробити цей м'яч в Півню. Ростислав, правда, залишився з м'ячем. Простріл в штрафний. Ніхто не вбігає, нікого немає. Удар від воріт на нас чекає. Мяч в центрі, а от скидка назад занадто слабкою виявилась і доволі легке перехоплення від Ігніса. Взагалі розбалансувалась гра в СМУ, немає такої, знаєте, якісної перепасовки. Ще один пенальті, тут до ворожки не ходи, відвертий фол з боку одразу двох захисників. І жовта картка за розмови, за надмірні емоції гравцям СМУ. Ну і ще один 11-метровий на користь команди господарів. Ну і підтягується до цього стандарту голкіпер. Швидше за все, Денис Нікулін зараз буде пробивати. Битва, така собі дуель голкіперів у нашій зустрічі. Попередні пенальті ідеально було реалізовано. Подивимося, що зараз буде у виконанні Дениса. Лунає свисток, пробиває Денис, без шансів для його опонента, без шансів для Микити Ващука, і м'яч опиняється в сітці воріт. Ну що ж, СМУ, в принципі, вже, напевно, навіть не в нокдауні, а в нокауті такому легкому. Хоча часу ще достатньо для того, щоб якось відродити хоча б якусь інтригу, але для початку потрібно перевести гру на половину поля суперника, з цим є певні труднощі. Ну, а 7 хвилина лишень. Рахунок вже 4-0. Навіть важко сказати, за рахунок чого СМУ може зараз десь відродити, бодай, якусь інтригу. Не вдається в центрі за м'яч зачепитись. Порушення правил проти Сердюка фіксує арбітр, штрафний удар. Чудова передача, точнісінько в ноги партнеру. Що далі буде вигадувати Некрашевич? Ну, поки що вкидання за бокової вигадав Денис. Закидання одразу до штрафного майданчику. Є удар по воротах. Правда, тут було порушення правил. Суперника підштовхував в спину гравець Ігніса. Атака завершується. Yeah.
Довга передача вперед. Виходить м'яч за межі поля, а от для господарів поля. Наступним по курсу запланований матч Дніпра і ДЮСШ о 16.30. Ну а на десерт сьогоднішнього ігрового дня Фенікс і Фієста зустрінуться о 18.20. Кидання за бокової, зависає м'яч, тут повинен забирати голкіпер, що він із успіхом, власне, і робить. Киталощук без проблем в цьому епізоді забирає м'яч до рук, одразу вперед, в напрямку напарника, вдається тут за м'яч зачепитись, є підтримка партнерів, доволі розмашистою може бути ця атака, але перша ж передача ближче до правого флангу була дещо засильною і було втрачено цей дорогоцінний час, який дав би змогу СМУ цю атаку, ну, доволі швидко довести хоча б до удару по воротах, вже після того, як футболісти Ігнеса великими силами повернулись назад. Про удар поки що, принаймні, мова точно не йде. Чисто у підкаті і прекрасно зіграв Іван Колесніченко. Але ніякого успіху в подальшому СМУ це перехоплення не дало. Не склалось тут із прийомом, втрачають м'яч і одразу можливість для удару, але в небеса летить м'яч. Так, правда, тут вдалося заробити стандарт, але загалом можна було б одразу з динаміки, з гри однозначно краще розпорядитись цим епізодом. За слабка скидка на Храмєєва, той не дістається до м'яча, але СМУ залишається з м'ячем. Вже не залишається. М'яч переходить до Ігніса. Так, десь застопорились у нас події на правому фланзі нападу команди СМУ. Але немає ніякого поки що загострення, ні просування вперед, таке тупцювання на місці біля флангу. Високий м'яч, який приборкати буде дуже складно, але боротьба триває. Розряджають ситуацію захисники, ще один аут. Повернувся м'яч у гру. Перехоплення господарів поля. Вони залишаються з м'ячем. На невеличкому п'ятачку триває перепасовка. Як на тренуванні в квадрат. Ну і майже вдалося все-таки вийти з-під цього пресингу. Але максимум, що вдалося СМУ, це просто вибити м'яч подалі в напрямку голкіпера команди суперника. На правий фланг. Передача Миколи Блищука. Але дуже швидко Ігніс втратив м'яч на лівому фланзі. Спроба СМУ. Удар по воротах заблокований. Підбір знову ж за гостями. Спроба цього разу лівим флангом дістатись до воріт опонента. Падіння. Потрібно підійматись. Показує рефері. Не призначає ніякого штрафного удару в цьому моменті. Є вкидання за боковою. М'яч же у штрафному. Прострільна передача не проходить. На відбій грають захисники. Ну от те,
чим не в змозі скористатися СМУ. Якщо от Ігнес, забиваючи перший гол, якраз скористався тим, що захисники не зуміли м'яч винести, то тут все значно надійніше у господарів поля. Одразу м'яч відправляється подалі від власного штрафного майданчику. Чергова спроба СМУ. Удар по воротах. Поруч зі стійкою проходить м'яч від воріт. Ну, гол СМУ однозначно б зараз би додав би, знаєте, жвавості і більше впевненості у власних силах, і гра би цікавішою була би в подальшому. А так, перевага у рахунку дуже аж надто комфортна для Ігнеса, дозволяє пограти навіть в такому ключі, десь навіть і віддати ініціативу трішки супернику. На самим намагатися вже діяти більше на контратаках. Переведення на лівий фланг. Півень, пас далі, офсайд, так і зіймає прапорець до гри лайнсман, фіксуючи положення поза грою в цьому епізоді. Занадто сильна передача вперед, забирає м'яч до рук. Денис Нікулін. Устенко. На ближньому, ближче до правого флангу. На правий взагалі пішла передача вже від Дебелка. Капітан Ігнеса з м'ячем. Двох біля себе зібрав, двох пройшов, але от на третьому спіткнувся і м'яч втратив. Атака в протилежному напрямку лівим флангом. Є підтримка. Ну це фол. Ні, не фол. Ні, арбітр призначає удар від воріт. Хоча от здалося, що був контакт і можна було б призначати штрафний удар у цьому епізоді. Чергова атака господарів поля, спроба через центр пройти від Дмитра Жикла, проходить пас з удар з розвороту, але вкрай невдалий, далеко від цілі пробиває Антон Скуратов від воріт. Читається дана передача, Блищик спокійно перехоплює даний пас, але вкидання то за боковою буде на користь СМУ. Точний пас в центр. Хороша атака, прекрасна атака, але от передача вже в подальшому, і тут положення поза грою фіксує арбітр. Менше 10 хвилин до завершення першого тайму залишається. Не така певна. Ну, так, знаєте, пауза така суттєва з забитими м'ячами, от якось Ігнес забивав з певною періодичністю, а зараз останніми хвилинами без забитих м'ячів, да й без моментів, а насправді на дві команди. Підбір в центрі, виграють господарі, але пас назад не дуже приємний, хоча виправляє становище в цьому епізоді центральні захисники, атака. Через правий фланг таки продовжується м'яч перед штрафним. Перший удар заблокований, але підбір за капітаном. Ще одна передача. М'яч у штрафному, можна пробивати. Ну, дуже довго.
Дуже довго тягнув Данило Сердюк, думку гадав, під ногу підбирав, і поки це все робив, було достатньо захисників пірнути під цей удар і заблокувати його. Лишень кутовий. Подача на дальню. Перелітає меч всіх, хто був в штрафному майданчику. Вже за межами підбирає Дебелко. Ставить корпус. Дебелко одного проходить, другого також. Знаходить варіант для подачі. Навіс є і можна було замикати. Ще одна можливість. Удар по воротах. Цього разу вже одразу в дотик без обробки пробивав Дмитро Жикал, але... Не ліг м'яч на ногу, так як Дмитру цього хотілося і бажалося. Повз ворота пробиває шостий номер. Пас назад. Віддає Хромєєв, одразу вперед вибиває голкіпер. Не встигає до м'яча дістатися Раміс Гусейнов. Випереджає його капітан Ігніса. Ну і чергова спроба, і чергова атака. Не було офсайду, але й водночас передача занадто сильна вперед, в напрямку туди Антона Скуратова. Ну, тут положення по загрові мало місце. Це одразу фіксує лайнсмен. Швиденько футболісти СМО розіграли стандарт. Не вдається впіймати як слід м'яч. Хромєєву віддати на фланг. Чергова втрата для гостей. Передача, падіння, штрафний удар. Призначає арбітр майже на лінії штрафного майданчику суперника. Арбітр призначає стандарт. Та ні, тут, понимаєш, тут тепло, просто коли вітер дує з окна. Включи, щоб тут воздух шов. Не спасе. Не спасе. От що в пакеті? Лимон. О, оце спасе? Лимон. Серйозно? Що, можна принести? Ну що, штрафний удар, і просто, здавалось би, ідеальне виконання, так, зовсім трішки не вистачило докрутити цей м'яч для того, щоб цифри на табло знову ж таки змінились, і ми побачили з вами ще один забитий м'яч в першому таймі. В першому таймі, до завершення якого не так і багато залишається, і далеко не факт, що до перерви ми побачимо ще одне взяття воріт, цілком імовірно вже після перерви. Команди будуть забивати. Хотілося, щоб СМУ забивати почало по тій простій причині, щоб інтрига хоча б якась відродилась. Але СМУ вже починає цей роздрай всередині команди, один одному починає щось доводити на підвищених тонах, а це в більшості своїй призводить до погіршення гри, скажімо так, і нічого хорошого витиснути з цього не вдасться. Ну, але перерва не за горами, можливо, вона якось і вплине вже на гру команди гостей в другому таймі. Є вкидання за бокової. Порушує правила в цьому епізоді, влітаючого суперника Антон Скуратов. Штрафний удар.
Перехоплюють м'яч господарі, переведення ліворуч на вільного, причому Сердюка достатньо вільного простору вже не вперше так опиняється на лівому фланзі без супротиву. І сам проходити в штрафний майданчик суперника може на ударну позицію або ж і партнерів підключати. Ну, але не цього разу. Цього разу атака захлинулась, кидання за бокової. Задніпрянець повернув м'яч у гру, вже перепасовка в центрі поля. Розвертається атака і завершується атака, втрата для СМУ. Можна було 4 в 4 навіть атаку вибудовувати Ігнісу, але не всі пішли вперед. А ті, що й пішли, то вже своїми силами намагаються вивести когось на ударну позицію. Ну от зараз момент, здавалось би, по центру, але вже встигали накрити. Хоча пройшла передача на капітана, пробиває з-під захисника в цьому моменті Кирило Остенко, але прямо в руки Микіті Ващуку. Непогано, але тут офсайд. Тут взяття оріжу зараховувати арбітр не буде. Положення поза грою зафіксовано. Повертає м'яч у гру голкіпер команди СМУ. Але ті партнери, які знаходились на половині поля суперника, за м'яч зачепитись так і не зуміли. І вже атака в протилежному напрямку. Починається? Ні, не починається, тому що перший тайм завершено. Завершено. Почався другий тайм між Ігнісом і командою СМУ. 4-0 за підсумками тайму першого на користь команди господарів. Ну, насправді СМУ самі собі проблеми створили. Два пенальті. В перший пропущений гол, де мав би виносити захисник, не виніс, не влучив по м'ячу. Цим одразу СМУ Ігніс скористались. Ну і от, власне, маємо те, що маємо. Ну а свої моменти СМУ не реалізував. При тому, що за рахунку 0-0 хороший варіант був відкривати саме в гостей. Удар зі штрафного прийняла на себе Поперечна. Ну і дивимось, що по перерві пропонують в першу чергу гості від Ігніса, то ми вже зрозуміли, що чекати плюс-мінус, і команда вже досягнула 4 забитих м'ячів. Чи зможе СМУ переломити хід зустрічі і якось покращити своє становище в цьому окремо взятому поєдинку? Будемо дивитись. Мяч в центрі. Ну, СМУ на старті другого тайму так активно входять у гру, намагання якомога швидше хоча б якось засмутити суперника, хоча б забити для початку перший гол. Гол, який цілком можливо окрилить команду, і вона заграє іншими фарбами вже в подальшому. Поки що все це в центрі футбольного поля в більшості відбувається. Без суттєвої роботи залишається Денис Нікулін, голкіпер Ігніса на старті другого тайму.
Кидання за боковою, скидка далі, серія рикошетів, але вибити м'яч не вдається, все таки далеко, і тут тривається метушня і боротьба, все завершується, таки не завершується без удару, здавалось би, були варіанти, шанси. Не вдається Ігнісу тут одразу пробити, але спроба номер два, удар, рикошет, і не встигає такі до м'яча галки пересмову, але м'яч ще переходить до гостей, зупиняє гру арбітр. Боротьба в центрі. Дістається першим до м'яча тут Дебелко, ну а вже в подальшому порушення правил фіксує арбітр. Штрафний удар для Ігніса. Швиденько розіграли. П'ятий. Ні, це все-таки стійка. П'ятий гол не влітає у ворота в цьому епізоді. Тут вже каркас воріт приходить на допомогу команді СМУ. Хитро і швидко Ігніс розіграли стандарт і були близькими забивати п'ятий. Чергова атака лівим флангом. Передача занадто сильна. М'яч перелітає абсолютно всіх. І варіантів замкнути даний пас ні у кого не було. Виходить м'яч за межі футбольного поля від Богдана Стральчука, а от для СМУ. М'яч в центрі, Кучерук назад на ближнього віддає передачу, Коханюк ще далі. Ну і вже останнім залишався Храмєєв, але залишився за м'ячем, хоча був ризик обрізатись, насправді десь так небезпечно на грані зіграв Храмєєв, але пощастило, що м'яч залишався його команди, але тільки, ну, перетнув м'яч центр поля, і тут одразу скупчення футболістів вже унеможливлює удар по воротах. Але атака триває, далі вже тривала, можна говорити, по тій простій причині, що порушує правила. Відверто в цьому епізоді Дебелко. Далі, продираючись із м'ячем у штрафний майданчик. Ну, поки що більше боротьби, ніж якогось конструктиву з небезпеками, скажімо так. Так, розіграний класно стандарт. І шанс Ігніса забивати п'ятий, але каркас воріт унеможливив в цей момент. Довга передача, боротьба на другому поверсі, підбір за футболістами СМУ, це шанс забивати! Ну от Некрашевич блокує цей удар, далі падіння, на яке не реагує арбітр. Хороша була нагода, погодьтеся, але нею футболісти СМУ так і не скористались.
Ну, спочатку призначається 11-метровий, питання, ВАР буде проглядати рефері чи не буде. Напевно, що дійшли згоди, що не будуть. І в СМО з'являється чудова нагода скоротити відставання у рахунку. І, можливо, цей гол якось надасть крил. І в подальшому СМО заграє цікавіше. Питання, як заграє Ігніс у захисті. Нагадається, команда небагато пропускає. Лунає свисток, удар, таки залітає м'яч у сітку воріт, і рахунок у нас змінюється, СМУ скорочує відставання у рахунку, і, можливо, зараз гра буде значно цікавішою з боку команди гостей. Десять четверта хвилина, 4-1. Ігніс пропускає. Ну, це вже, до речі, третій пенальті у цьому матчі. Два були в першому таймі на користь господарів поля. Зараз другий тайм розпочинається з 11-метрового на користь команди гостей. Ось ми з м'ячем на половині поля суперника, прохід по центру, передача в спину, партнеру не готовим був до даного пасу. Партнер по команді Раміс Гусейнов. Повертає Денис Нікулін, м'яч назад у гру. Пас то проходить, але краще прийняти, обробити не вдалося в цьому моменті Ковальову. Тут же Ковальов правила порушує. Розіграли штрафний гості. Не проходить пас на лівий фланг, де забігав Вадим Коханюк. Але спільними зусиллями вдалося м'яч видріпати і вкидання за бокової для команди гостей. А там тут, я тут ще закрив. Ще 5 хвилин можуть іти. Неправильне вкидання за боковою, м'яч переходить до суперника. Одразу вперед, є можливість Ковальову протягнути, Ковальов тягне, але з гострокута пробити варіантів не так і багато, вже встигають його наздогнати, перекрити, ну а далі передача вже по лінії вратарського майданчика, і це легка здобич для голкіпера насправді. Виходить м'яч за межі поля. Кидання за боковою для СМУ. Заміна, до речі, відбувається у команди гостей. Сергій Берладяно виходить на футбольне поле під 90-м номером. Є кидання за боковою, але дуже швидко одразу ж фактично втрачають м'яч гості і починає набирати обертів атака Ігніса. Але пас навіть якби і пройшов би в цьому епізоді, офсайд було б зафіксовано однозначно. Атака СМО. Виходить з воріт голкіпер, ворота порожні. Не вдається запхати, заштовхати вже просто м'яч в порожні ворота. Не підпускають футболіста СМО до м'яча. І чудова нагода зробити рахунок 4-2 змарнована. Відповідь Ігніса. В другому таймі господарі поля не такі активні в атаці. Десь от рахунок на табло, напевно, сприяв
і сприяє до сих пір тому, що господарі не так сильно тиснуть на суперника. В останній третині футбольного поля є вкидання за боковою. Ковальов, це вихід на ударну позицію. Ковальов тягне, думає, і що далі? Далі просто втрачає м'яч. І удару немає, і пенальті також. В цьому епізоді заробити не вдається. Чудова нагода втрачена Дмитром. Але СМО перехопленням так і не скористалось. Вже знову Ігнес в атаці. Лівим флангом. Прохід можна віддавати. Небезпечно подібним підкатом діставати цей м'яч. Міг би бути доволі неприємний стик, але, на щастя, все гаразд. І без ушкоджень, що найголовніше, завершується даний епізод. Коломієць через центр зіграв, Ковальов тут повертає назад. Знову закидання в напрямку Дмитра. Потрібно розлучатися або ж пробивати, чому б ні, вдається уникнути опіки щільної суперника і пробити з розвороту Ковальову, але вище воріт пробиває 10-й номер. Чергова спроба команди «Ігніс» дістатись до воріт суперника. Хороша передача поміж лініями, офсайду не було. От удару вже поки що ми не побачимо, тому що встигають захисники під ударну ногу підлаштуватись, унеможливити удар і все-таки покидає м'яч межі футбольного поля. Ця атака, як мінімум, у «Ігніса» не пройшла, але вона продовжиться другим темпом, а от на користь господарів поля. Передача вперед на хід. Хто першим? Першим таки дістається Денис Нікулін. Вчасно виходить із воріт. В останній момент встигає випередити суперника. Не проходить пас по лінії штрафного майданчика на Берладяно. Певний сумбур. Ну і дісталось. Колесніченко залишається на газоні. Іван Колесніченко. Зупинка в грі виникає. Штрафний не факт, що буде, але от зупинка виникає точно. Повертають м'яч футболісти СМУ. Максим Ващук відпасовує на голкіпера суперника. Ну, а тут Нікулін вирішив з ближніми не розігрувати, вибиває на половину поля суперника. Боротьба вже перед штрафним фактично. Далеко вибити не вдається, а от закидання за спини захисників майже проходить, але вчасний вихід із воріт Микити Ващука дозволяє цей м'яч забрати до рук. Хорош, передача проходить поміж ніг капітана, але далі вже м'яч Колесніченка зачепитись не встигає. От десь так на зустрічних курсах починаються ці атаки, не всі встигають швидко повернутися на захист власних воріт. І питання, хто перший почне реалізовувати подібні виходи. Ну тут завершується вже атака Ігніса, свисток арбітра лунає. Шістдесят друга хвилина матчу. Близько 30 хвилин. Ну, трішки менше основного часу до завершення поєдинку. Начебто часу в достатку при такій грі забити ще у СМУ. Питання в іншому. Чи Ігніс ще не заб'є за цей час, який залишається. Вкрай невдала передача. Явно не в ту зону була віддана
куди забігали партнери. Поспішив, де, що Богдан задніпрянець, можна було краще, звичайно, варіант обрати. Позаду паузу, відновлюється гра. Передача вперед, не проходить закидання за спини захисникам, але тут є підбір і він спрацьовує. Чи буде удар? Ще питання. Поки що без нього. Ну, але цікавіше, СМУ грає в другому таймі, це вже факт. Частіше, як мінімум, тримають м'яч на половині поля суперника біля штрафного опонента і, відповідно, в напрузі захист Ігніса. Перехопили м'яч футболісти Ігніса, але одразу ж його фактично втратили. Чергова спроба СМУ вивести когось на ударну позицію, розбивається на підступах до штрафного майданчику опонента. Але, як бачимо, господарі поля також не в змозі наразі якось зачепитись за м'яч і конструктивно побудувати свою атаку. Покидає м'яч межі поля, удар від воріт виконуватиме Нікулін. Атака Ігніса, м'яч у штрафному майданчику, падіння. Потрібно підійматись, показує арбітер. Тут без 11-метрового все завершується. Вибито м'яч за межі футбольного поля, аут. Ще одне вкидання за бокової, але вже для СМУ. Від Данила Сердюка м'яч покидає межі футбольного поля. Ігніс із м'ячем на половині поля суперника. Переведення на правий фланг. Є зміщення. Ну і знову вкотре багато рухів. І від Дмитра Жикала м'яч відбирають. Але і миттєвий відбір Ігніса на половині поля суперника також приносить плоди. Атака триває. Простріл на дальню. Нікого немає, щоб замкнути цю прострільну передачу. Удар від воріт. Ну как ты пол?
Далі за бокової. Чи ні? Ні, такий штрафний удар призначає арбітр. Чи вкидання за боковий? Здається, що аут. Половина другого тайму вже позаду, вкидання за бокової відбулося, але з першої спроби СМУ дістатись до воріт суперника не вдалося. Друга спроба також не увінчалась успіхом, до руки забирає м'яч Денис Нікулін. Одразу швидко повертає м'яч в гру, кидаючи на ближню Некрашевич. Низом передача вперед, тут положення поза грою і м'яч знову в команди гостей. Серія втрат від однієї та від іншої команди. Подальша передача вперед не точна. Втрачає м'яч задніпрянець з партнерами. Але користуючись цією втратою, Ігніс не зумів швидко побудувати атаку. Позиційний наступ доведеться переходити команді господарів поля. Станіслав Опря виходить в Ігніса на футбольне поле під восьмим номером. Виносить м'яч подалі, Микита Ващук. Виходить м'яч за межі поля і аут на користь господарів поля. Є вкидання за бокової. Залишається м'яч у футболістів Ігніса, переведення в центр на капітана. Розвертається Устенко, підключає захисників, переведення на правий фланг. Тут вільний простір в Некрашевича є, подача. А подача то проходила, до речі, на Ковальова, але вчасно зреагував Микита Ващук. І вдало зіграв на виході в цьому епізоді. Атака Ігніса нікуди не ділась, триває вона, удар. За меж штрафного рикошет і м'яч докочується до голкіпера СМУ і Микита Ващук спокійно забирає м'яч до рук. Ковальов одразу пробиває, Ковальов добивання. Ні, не буде добивання, Опря не влучає по м'ячу.
Перспективна атака Ігнеса не завершується взяттям воріт. Другий тайм значно бідніший на моменти. Небезпечні в порівнянні з таймом першим. Ну, справді, якщо порівнювати, в першому таймі 4 забиті м'ячі Ігнісом, в другому таймі один гол із пенальті лише не у СМУ, але тут п'ятий гол таки залітає у ворота команди гостей, так і вдається Дмитру Жиколу відзначитись в цьому епізоді, вдалий вихід, і далі вже залишалось переграти голкіпера, що, власне, Дмитро і робить. 5-1. Там у тебя липучка какая-то. Ну, нормально. Нет, тебя липучка спасла. Ну що ж, відновилась наша гра. Ігнес знову покращує ситуацію для себе. Та й загалом 4 м'ячі перевага. Навіть 3 м'ячі перевага – це такий доволі міцний запас до фінального звістка. Тепер вже, напевно, другу половину тайму можна пограти у власне задоволення. Не переймаючись за результат, тому що врятувати цей результат буде команді СМУ майже неможливо. Залишаються гості в атаці, м'яч на лівому фланзі, назад скидка і штрафний удар таки буде призначати арбітр в цьому моменті. Лунає свисток, фол, порушення правил і стандарт на користь СМУ. Покидає м'яч межі поля, але тут вкотре зупинка. Центр і тут перехоплення команди Ігніс, контратака Ковальов, Ковальов, Ковальов на ударній позиції, Ковальов вшиває такий м'яч, був ризик не забити в цьому епізоді у Дмитра, але в даному випадку зайві рухи не стали зайвими, такі зумів такі забити і рахунок стає взагалі критичним для команди СМУ. За 13 хвилин до завершення поєдинку 6-1. Ну, це вже катастрофа, звичайно. Але ніхто не заважає зараз просто насолодитися грою у футбол, розслабитися і спробувати просто пограти вже ці заключні хвилини у власне задоволення. Переводення на фланг.
Коханюк. Простріль на передачі його не проходить. Перехоплення від Ігнеса. І пас на правий фланг. Вдалося зберегти м'яч в полі. Станіславу Опрі. Кидання за бокової. Ковальов з м'ячем. Ну тут вже сам себе розкрутив нападник Ігнеса, ну і відповідно м'яч втратив. Але щоб якби СМІ цим користувалися краще, ну можливо б тоді б якась інтрига і зберігалася. Так, поки що взагалі про інтригу мова і близько не йде. Залишається м'яч на правому фланзі, хоча на лівому простору значно більше. Але немає цієї діагоналі з правого на лівий, щоб швидко перевести і цим самим розпочати гостру фазу атаки команди СМУ. Ще Ігніс м'яч перехоплює, дуже довго м'яч котився. Тут в напрямку Дебелка, і цим встигли скористатись захисники СМУ. М'яч відібрати, далеко виходить із воріт голкіпера. Намагання було одразу передачі його переграти, але не виходить як слід удар. У гравця СМУ саме у Богдана Задніпрянця, і другий гол у ворота Ігніса забити не вдається. Чергова атака втрачена. Забарився з ударом Ковальов. Пас ліворуч. Коханюк назад. Куди ж віддається передачу? Ох, який обріз, ох, який подарунок від Храмєєва. Просто неймовірний подарунок від Олександра, але ним не скористались футболісти Ігніса. І ще один м'яч забити не спромоглись в цій атаці. Не дав цього зробити голкіпер, який парирував удар. Проходить такий пас. Ну, можна забивати. І ще один. Ну, і знову проти цього голкіпера СМУ. Мактавашук парирує цей удар, і м'яч викочується на котовий. Близько 10 хвилин до завершення поєдинку. Втрачає м'яч Ігніс. Удар від воріт виконуватиме Микита Ващук. Праворуч передача. Ну і знову пас на суперника. Високий пресинг Ігніса дає плоди. І такі, навіть не сказати, що Ігніс не докладав аж надзусиль для того, щоб цей м'яч відібрати. Перший удар приймає поперечка. Другий удар, добивання і м'яч усі ці воріт. Тут же врятувати голкіпер не зумів. Ігніс таки забиває чергове і знову в цьому матчі.
Невелика зупинка в грі виникає. На газоні опиняються два футболіста. Ну, в цьому то матчі то вже все зрозуміло. Питання лише в підсумковому рахунку на табло. Близько 6 хвилин до завершення матчу. Ну, зупинок стало більше. Ну, сил вже не так багато. Звичайно, у команд це і зрозуміло. Да, і рахунок на табло сам по собі також десь, в принципі, вже не дає цієї жвавості, яка була на старті. Ну, ще тоді, особливо, коли я смовий пенальті забив, здавалось би, зараз команда з новою ініціативою полетить вперед, але, на прикрість, на жаль, для інтриги цього матчу цього не сталося. Виходить м'яч за межі поля, аут для команди СМУ. Кидання за бокової. Здавалося б, непогану групу футболістів суперника вдалося пройти самотужки, але далі для Храмєєва це лише була втрата. Тут ще й плюс порушення правил проти капітана Ігніса, штрафний удар. Жовта картка на рівному місці зароблена, абсолютно непотрібна Вадимом Коханюком. Забирає м'яч до рук Микита Вадчук, одразу вперед, ну і вибив-то він точно, але Сергій Берладяну то за м'яч зачепитися не зумів, прийняти і обробити його краще. Триває атака Ігніса, і вже ось такі навіть удари, просто на виконання, перекинути черпачком, в дальню дев'яточку м'яч відправити, але цього разу не точно перелітає м'яч ворота, від воріт, ну і невелика пауза виникає, капітан Ігніса зазнав ушкодження в центрі поля на газоні Устенко.
Всього нічого у нас до завершення поєдинку. Повертається назад у гру. Кирило Остенко. Удар від воріт. Фактично буде виконаний командою СМУ. З ближнім розіграє. Пас низом. Ну, десь от помилки СМУ ще в першому таймі. Це два пенальті, перший гол привезений на власні ворота. Десь надломили насправді команду і сам малюнок гри. Ну, а для Ігніса все склалось прекрасно в цьому матчі. І команда просто тими шансами, які давав навіть і суперник, користувалась максимально якісно. Чергове вкидання за боковою. Ну і завершується цей поєдинок, в якому ще в принципі після першого тайму все було зрозуміло. Ігніс перемагає.